8 років тому бразильський пенсіонер, гуляючи пляжем, знайшов вкритого мазутом пінгвіна, що вмирав від голоду. Старенький забрав птаха додому, дав прізвисько Дін Дім, відгодував та очистив пір'я від нафтових залишків. А коли малюк зміцнів, випустив його на волю. Та наступного літа бразилець дуже здивувався, побачивши Дін Діма на пляжі. Виявилося, що птах чекав саме на нього. Тепер 8 місяців пінгвін проводить разом із бразильцем, а решту року, у період розмноження, живе на узбережжі Аргентини. Заради того, щоб побачитися зі стареньким, птах щороку пропливає більше, ніж 8 тисяч кілометрів. Цікаво, що пінгвіни цього виду відомі своєю вірністю, і, ймовірніше, Дін Дім вважає рятівника частиною своєї родини. Вдячність притаманна навіть пінгвінам.